варта пустині, сплять козаки. А чи ми дійсно дурні, а чи кимось обдурені? Мабуть, це міцно спимо, бо ми є такі. Наш кошовий отаман вчора нами був обраний, і всі ми за славу його подували кістки. І тими кістками Майдан 300 років як добраний. А ми з вами забули й про це, бо ми є такі. Ми з вами згодні на це, бо ми є такі.